Це один із самих модних клубів пляжних в Сінгапурі на острові Сентоза. Називається просто унікорн. Всі в курсі, що Сінгапур – це зразок розвитку країни, залучення інвестицій, добробуту громадян та привабливості для туристів. Продовжуємо за допомогою мандрівок та наших агентів демонструвати успішні світові кейси спортивно-розважальних туристичних закладів біля води, які приносять мільйони податків країни і задоволення мешканцям та туристам. Отже, тут роздягальні в цьому будинку. Роздягальні вони доступні для всіх відвідувачів. Пляж відкритий. Такі от штуки у них стоять, зеркальні, на які проєцируються під час вечірок, проєцируються лазерні світло. І дуже так колонки виведені прямо на пляж. Так, на першому поверсі, перший поверх відкритий з баром. Другий поверх зроблений такий закритий, щоб не дуже жарко було там кондиціонуємо поміщення. І от там тусня така внутрішня проїздить, коли не погода або дуже жарко. А тут відкриті басейн. І сцена виведена прямо на басейн. Капітальна будова. Так, а це вхід в цей клуб. І як завжди, весь секрет виключно в розумній владі, яка не робить ніяких обмежень будівництва на спортивні та рекреаційні локації біля води із забороною капітальних споруд. Це тільки у нас безглузді обмеження, які вбивають інвестпривабливість та економічний розвиток України. І як результат дій влади, сама бідна країна Європи з самою високою еміграцією. Yep. Thank you. Так, Юрчику, оце от всередині, як тут виглядає. Ці місця, щоб зайняти це місце, тобі потрібно на 1000 баксів замовити. Щоб зайняти це місце, тобі потрібно на 300 баксів замовити. А щоб зайняти оті от ліжачки, на 200 баксів. І це от сцена. Ну, внутрі дуже прикольно, я потім зніму. Безглузді інвестиційні обмеження та закони від депутатів та влади заважають розвивати рекреаційні інвестиційні зони біля води. Того в Україні треба негайно змінювати законодавство, навіть по зразку сінгапурського. Тоді ми не будемо заздрити Сінгапуру, а будемо пишатися своєю Україною.